Справу про наїзд на пенсіонерку місцевим посадовцям вп'яте розглядають у Хмельницькому міськрайонному суді. Цього дня мали вислухати покази ще кількох свідків аварії. І знов, як і на попередніх засіданнях, ці люди не прийшли. Більшість з них надали письмове пояснення, мовляв, тепер перебувають не у Хмельницькому. Була проведена розмова з станом свідком, він мені теж відмовився, мотивуючи тим, що я тут неофіційно працюю і також проживаю, ви не знайдете, де я проживаю, тому в судове засідання наразі я не маю можливості з'явитися. Якщо я буду в місті Хмельницькому, я вам повідомлю і приїду. Іншу інформацію свідок про себе не хоче надавати. Нагадаємо, у жовтні 2014 року авто «Нісан», яким керував начальник місцевої держекоінспекції Віталій Гуменюк, наїхало на 81-річну пенсіонерку Євгенію Слищук. ДТП сталося на пішохідному переході вулиці Володимирської. Від отриманих травм жінка померла. І, схоже, зараз справа тупцює на місці. А представник потерпілих вважає, без свідків проводити засідання нема сенсу. В зв'язку з неявкою їх до суду, неможливості було забезпечити стороною обвинувачення сьогоднішній день явки до суду, я вважаю, що ми не можемо продовжувати розгляд сьогоднішньому судовому засіданню. Суддя запропонував прокурору все ж відшукати методи впливу на свідків, які досі так і не знайшли можливості з'явитися до суду. До речі, головуючий у цій справі той же Олег Антонюк. Хоча ще на третьому засіданні адвокати обвинуваченого Віталія Гуменюка подали клопотання про його відвід. Цього разу знову не обійшлося без клопотань. Захисники посадовця наполягають, оприлюднення свідчень може зашкодити об'єктивності судового процесу. Просимо ухвалити рішення про заборону від відеозйомки судового розгляду, а також звукозапису стаціонарними пристроями, як це раніше було прийнято рішення судом про такий дозвіл. Отож, оприлюднювати відео із залу суду до винесення вироку тепер не можна, навіть попри значний суспільний резонанс. Наразі такі дії, як передчасне поширення змісту судового засідання, про що судом наголошувалось, воно шкодить, може зашкодити учасникам судового розгляду в реалізації передбаченим законодавством їх прав. Наступне засідання у справі, де Віталій Гуменюк фігурує як обвинувачений, відбудеться 24 липня. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.